Сьогодні у нас 1 серпня і вже добрий тиждень тому у нашому саду достиг нектарин сорту Ван 8. Це нектарин середнього терміну дозрівання, в тепліших регіонах достигає 15 липня, 10-15 липня. В холодніших регіонах достигає 20-25 липня. В моїх умовах достиг якраз десь приблизно 25 липня. Морозостійкість у цього нектарина заявляється середня, вище середня. По цвіту повинен витримувати 22-24 градуси морозу, по корі і вегетативній брунці 28-30 градусів морозу. Цей нектарин практично повністю червоний. Всюди, де він на сонці, де є трішки тінь, він може мати таке жовтувате забарвлення. Там, де не вистачає сонця, він не добирає свого червоного, такого темно-червоного забарвлення. Маса плодів у мене зовсім невелика, тут буде, 70-100 грам більше не буде, хоча заявляється 140-150 грам на ньому. Вважається, що цей нектарин має підвищену стійкість до кучерявості, навіть заявляється, що він до неї повністю імунний. Але в своїх умовах я цього зовсім не помітив, тому що він хворів зі всіма нектаринами і персиками за компанію. Хоча ураження було не таке вже й велике, можливо, якісь 20-30% від листової маси. Але імунний, принаймні в моїх умовах, він точно не є. У мене Ван 8 нащеплений тут на підщепі дикий абрикос і показує середню, вищу або вищу за середню силу росту. Потрібно згадати, що також його можна використовувати для декоративних цілий, тому що цвіт тут дуже гарний, він такий об'ємний, розкішний. Заявляється, що тут чудові смакові якості, добре відділяється шкірка і також середня до вищої транспортабельність. М'якоть у нього жовта. Для зважування візьму декілька плодів, також візуально найбільших. Не будемо брати менші плоди, візьмемо найбільші, які видаються найбільшими. Тут є також непогані. Вмикаємо вагу. Нуль, бачите, зважуємо. От, 80 грам. 70 грам. Тобто, бачите, у мене зовсім невеликий розмір цього нектарина. В два рази менший заявленого. От, розрізаємо. Дуже добре відділяється від кісточки. Смакові характеристики дуже високі. Має червоні прожилочки. Транспортабельність тут би була також середня. М'якоть досить тверда. Дуже соковита і дуже смачна. Хочу поділитися з вами ще одним нектаринчиком. Це донат. Моє щеплення також 2020 року. Звідси не пересаджувалось. Тобто він росте тут на постійному місці. Оскільки тут трошки гірша земля, і цього року було дуже погане зволоження. Хоча я її поливав, але це, я не вважаю, що це дуже сильно допомагає. От. Цей персик досить погано виріс цього року. Вразився кучерявістю, але на ньому зав'язалось декілька плодів. От. Я вже один спробував, два залишилось. Хочу вам показати, який він на вигляд. Зважувати не буду, тому що тут нема що зважувати. Це зовсім не кондиція. Він тут ріс трохи в стресових умовах. Я просто хотів подивитись на сортність. І на смак спробувати, звісно, що, бо кажуть, що дуже смачний. Навмисно зірву. Покажу. От. Такий він на вигляд. Нектарин середнього терміну дозрівання. Маса плодів 80-150 грамів, залежно від догляду землі. От. Таким чином. Серединка дуже часто тріскається, може це через недостачу вологи. От, м'якоть тут біла. Можливо, колись проведу детальніший огляд, що вродить. Розрізали от таким чином, біла м'якоть. Він тут вже в мене достиг приблизно 10 днів тому, тому так виглядає, вже почервонів аж. Спробуй на смак. От така кісточка. Скажу вам, як є. Такого смачного нектарини і персика я ще не пробував. Тут просто величезний набір цукру, він соковитий, він транспортабельний буде, бо він твердий такий, але тим не менше соковитий. Смак має навіть відтінки, не просто персиковий смак, тут якісь такі відтінки, навіть не знаю, з чим порівняти, дуже смачний. Бачите, отаким чином виглядає кісточка, дуже маленька. І в кінці невеличкий бонус, може хтось зможе мені допомогти визначитись з сортом. Тому що цей персик куплявся як Royal Majestic, але
це 100% не Royal Majestic, тому що тут не червона м'якоть. М'якоть тут повністю жовта. От, таким чином він виглядає. Більшість плодів я на ньому вже з нього зірвав. Залишилось тільки знизу і зверху декілька. От таким чином виглядає. Досить урожайний, непогана сила росту, морозостійкий. Цвіт схожий на Flaming Fury. Таким чином виглядають ці персики. Не великого розміру. Ну, у мене цього року всі персики меншого розміру, тому що була дуже маленька кількість опадів, а для мене це важливо, тому що у нас піщані ґрунти. Ми тут самі забезпечити поливом не можемо, хіба тільки, якщо зробити капельне зрошення. Давайте зважимо його. Сімдесят сім, 65 грам. Ну, тобто у мене дрібні персики цього року. От, зараз продемонструю вам розріз. Таким чином виглядає. Тобто не Royal Majestic 100%. Можливо, якийсь з роялів, можливо, щось з флемінгів. Можливо, навіть Ruby Prince. Але Ruby Prince мав би бути більш бордовий. Ну, але, ну, тішить тільки одне, що не дичка, хороший персик. Спробуємо на смак. Дуже схожий на Flaming Fury PF5B. Але трішки пізніший за нього. Не знаю. Можливо, хтось щось має якісь варіанти. Отакі, такі персики мені продали під назвою Royal Majestic. Але це не Royal Majestic. Тішить тільки одне, що хороша річ. Дуже смачна. Кісточка добре виділяється. Плід досить твердий, транспортабельний, але соковитий. Подобається контент, підтримайте його, в описі знайдете як. Також там є мої контакти і багато посилань. Дякую за увагу, побачимось.